Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ярина. Сьогодні намалюємо таку симпатичну козу, персонажа для бренду фермерської продукції. В кінці відео покажу приклади такої продукції з цією ілюстрацією. Номери кольорів в описі під відео. Тож починаємо. Розмір монтажної області 2000 на 2000 пікселів. Беремо інструмент еліпс. Розмір 900 на 700 пікселів. Колір ось такий світлий. Ефект Warp Bulge. Horizontal мінус 20. Нижній Horizontal 0. І Vertical мінус 11. Object Expand Appearance. Виділяємо верхню точку і трохи тягнемо донизу. Знову інструмент Ellipse. Розмір 300 на 600 пікселів. Розміщуємо ось тут. Виділяємо обидві фігури, Pathfinder об'єднуємо. Оцю точку виділяємо і заокруглюємо кут. Інструмент перо. Малюємо ось таку фігуру. Виділяємо цей кут, заокруглюємо, ось цей кут заокруглюємо і цей. Інструмент кривизна, ось тут ставимо точку і трошки вигинаємо. Знову інструмент перо, малюємо ось тут фігуру. Малюємо копито. Колір такий темний, трохи звузимо, цю точку підправимо. Копіюємо і ставимо сюди. Так, виходить зашироке, тож ми звужуємо. Ще раз копіюємо. Прикладаємо, знову зашироке, виділяємо ці частини і ще звужуємо. Ще раз копіюємо. Так, вирівнюємо. Тут можна трошки звузити. Тепер копіюємо ось ці частини. Колір змінюємо на темніший і відправляємо нижче Shift-Ctrl, ліва квадратна дужка. Так само теж копіюємо, ставимо ось тут. Змінюємо колір на темніший і так само Shift-Ctrl, ліва квадратна дужка. Інструмент олівець, малюємо ось тут тінь. Виділяємо разом з тулубом. Інструмент Shape Builder, затискаючи Alt, обрізаємо зайве. І відправляємо трохи нижче. Ctrl, ліва квадратна дужка. Далі інструмент перо, малюємо ось тут тінь, виділяємо разом і обрізаємо зайве. Колір темніший, виділяємо разом Shift-Ctrl, ліва квадратна дужка.
Ось тут теж малюємо тінь. Виділяємо. Обрізаємо. Виділяємо все разом. Shift-Ctrl, ліва квадратна дужка. Інструмент перо. Малюємо хвостик. Колір світліший. Інструмент олівець, намалюємо ось тут тінь. Так, виділяємо і обрізаємо зайве. Тепер тінь робимо темнішою. І відправляємо нижче тулуба. Shift-Ctrl, ліва квадратна дужка. Інструмент прямокутник. Розмір 500 на 400. Заокруглюємо кути. Ефект Warp Arc. Horizontal мінус 18. Далі ставимо мінус 9 і 12. Object Expand Appearance. Повертаємо. Інструмент Ellipse. Розмір 120 на 160. Ефект Arc. По вертикалі мінус 30. По горизонталі плюс 14, по вертикалі плюс 30. Object Expand Appearance. Інструмент перо. Малюємо ось тут таку фігуру. Виділяємо. Обрізаємо зайве. Так, тепер цю частинку робимо темнішою. Можна підтягнути точку. Групуємо Ctrl-G і ставимо ось тут. Права кнопка миші Transform, Reflect. Відобразити по вертикалі, копіювати. Ставимо з цього боку. І відправляємо нижче Shift-Ctrl, ліва квадратна дужка. Інструмент зірка. Там можна залишити 100 і 50, 3 кути. Колір ось такий коричневий. Розтягуємо, звужуємо. Виділяємо верхню точку, заокруглюємо кут. Тепер Effect, Warp, Arc. По вертикалі мінус 50. А ось тут ставимо нулі. Object Expand Appearance. Повертаємо. І приміряємо. Можна зменшити. Нижню точку виділяємо, трошки тягнемо донизу, а ось ці кути трохи заокруглюємо. Можна ще зменшити. Інструмент олівець. Малюємо ось тут лінії. Виділяємо їх. Переводимо в обводку. Колір ось цей світло-сірий.
Товщину ставимо 5. Тепер Object Expand. Виділяємо і обрізаємо зайве, затискаючи Alt. Виділяємо і групуємо. Тепер копіюємо. Ставимо з цього боку. Відправляємо нижче Shift-Ctrl, ліва квадратна дужка. І розміщуємо, як подобається. Інструмент Ellipse. Розмір 70 на 70 пікселів. Колір білий. Ще еліпс 60 тепер на 60. Колір темно-сірий. Трошки зміщуємо відносно білого круга. Виділяємо обидва. І обрізаємо знизу зайве. Інструмент Ellipse, малюємо маленький кружечок білого кольору. Копіюємо білий великий круг. Ctrl-C, Ctrl-F. Збільшуємо. Робимо темнішим. Відправляємо нижче Ctrl, ліва квадратна дужка і трохи збільшуємо. Далі виділяємо все разом і групуємо. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Інструмент прямокутник. Малюємо прямокутник. Колір ось такий. Заокруглюємо кути. Effect, Warp, Arc. Тут вибираємо горизонтально 24. Розміщуємо, копіюємо. Інструмент Ellipse. Розмір 60 на 60. Колір рожевий. Effect. Warp. Arc. Мінус 50. Object Expand Appearance. Тепер виділяємо верхню точку і тягнемо донизу. Трохи повертаємо і розміщуємо ось тут. Інструмент перо. Малюємо ось тут лінію. Переводимо в обводку. Колір такий темний. Товщину ставимо 10 і заокруглені кінці. Інструмент олівець.
Малюємо ось тут таку лінію. Робимо заокруглений кут. Далі перо. І ось тут малюємо лінію. Цю лінію трохи припіднімемо, а цю зменшимо. Інструмент олівець, колір білий. Малюємо ось тут таку фігуру. Виділяємо разом з тулубом і обрізаємо зайве, затискаючи Alt. Відправляємо нижче голови. Ctrl ліва квадратна дужка. Інструмент перо. Малюємо ось тут тінь. Колір такий сірий. Виділяємо разом з тулубом, обрізаємо зайве. В Transparency вибираємо Multiply. І відправляємо нижче Ctrl ліва квадратна дужка. Далі робимо обводку. Виділяємо ось ці частини. Вибираємо обводку, колір ось такий темний і товщину ставимо 8. Вибираємо заокруглені кінці, заокруглений кут. Так само виділяємо інші частини і ставимо товщину 8 і заокруглені кінці і кут. Тепер виділяємо оцю частину, копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, прибираємо заливку, виділяємо частину, яку ми копіювали, прибираємо обводку. Тепер виділяємо обводку, інструмент ножиці, натискаємо на лінію ось тут і далі видаляємо оцю частину. Так само робимо і тут. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, прибираємо заливку, прибираємо обводку. Обводку виділяємо, інструмент ножиці, ставимо точки і прибираємо зайву частину. Тепер так само тут копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, прибираємо заливку, прибираємо обводку і тінь відправляємо нижче обводки, Ctrl ліва квадратна дужка. Так само робимо і тут, копіюємо і тінь відправляємо нижче обводки. Тулуб і хвіст робимо так само. Копіюємо, видаляємо заливку, видаляємо обводку і потім Ctrl ліва квадратна дужка. Далі голова копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F. Прибираємо заливку, прибираємо обводку, контур виділяємо. Інструмент ножиці і ставимо ось тут точку і ось тут. Цю частину видаляємо. Виділяємо вухо, знову робимо обводку, товщину ставимо 8, заокруглені кінці, заокруглений кут. Інструмент пряме виділення виділяємо саме оцю частину вуха. Знову копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, прибираємо заливку, прибираємо обводку. Виділяємо контур, інструмент ножиці, ставимо точку тут і ось тут.
І оцю частинку видаляємо. Ось це вухо просто робимо обводку. І заокруглені кінці і кут. Далі виділяємо цей ріг, робимо йому обводку цієї частини. Так само заокруглені кінці і кут. І інший ріг. Трошки підправлю око. Інструмент перо. Малюємо ось тут лінію. Білий колір в обводці. Товщину вибираємо 16 і таку лінію із загостреними кінцями. Так само малюємо на вусі. Тут товщину ставимо 12 і теж таку форму обводки. Тут малюємо лінію. Товщина 12. І на іншому вусі. Тут ставимо товщину 8. Виділяємо козу, групуємо. Object Expand Appearance, Object Expand. Інструмент Ellipse. Малюємо овал. Можна сірий колір в обводку поставити. Тепер вибираємо інструмент «Друкувати по контуру». Натискаємо на контур і пишемо «Пані коза». Товщину ставимо 100 поки що. Так, можна 300 спробувати. Шрифт називається Seymour. Посилання на шрифт в описі під відео. Товщину поставимо 200. Колір рожевий. Трошки підтягнемо за ось цю рисочку. Object Expand. Така мила коза в нас вийшла. Ось приклади, як можна використати цього персонажа для бренду. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео. Па-па!